От чи зможуть наші фермери продати те, що зараз активно сіють, бо із зерновими почалися проблеми. Все через заборону на вивезення української сільгоспродукції до 5 країн ЄС. І свіжа новина, до обмежень може доєднатися ще й Молдова. Зокрема, призупинити ввезення зернових і олійних культур. Важко з транзитом українського збіжжя. І детальніше про це ми поговоримо із Дмитром Соломчуком, народним депутатом, членом Комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, добрий день. Я бачу, ви десь у полях. Правильно? Доброго дня. Так, сіємо кукурудзу з жнивами перемоги. Разом допомагаємо українським фермерам. Ну, давайте поговоримо про експорт цієї кукурузи та іншого зерна. Нацбанк оцінив втрати України від квітневого блокування експорту сусідніми країнами в 200 мільйонів доларів. Україні за цей місяць вдалося експортувати на 31% продукції менше, ніж у березні. На вашу думку, наскільки часткове розблокування аграрного експорту може полегшити цю ситуацію? Ну, по-перше, головне на сьогоднішнє завдання – це посіяти, тому що терміни через погодні умови трошки, бачите, вже пізні. І чим скоріше цілодобово всі фермери працюють, щоб засіяти всі культури, щоб не збирати потім їх на новий рік. Це перше завдання. Друге завдання – так, експорт. З експортом, на жаль, є деякі проблеми, і уряд веде постійно перемовини, і їх просто від наших західних партнерів потрібно не вилазити. Сьогодні стоять сотні автомобілів на кордонах в чергах, особливо з польської сторони, тому що не вистачає конвоїв. І потрібно збільшувати кількість конвоїв, мінімум десятки разів, якщо залучати приватні конвої, можливо, вести прямовини з Брюсселем, щоб на це виділяли додаткові кошти, компенсації для українських аграріїв, для покриття витрат на конвої. І збільшувати експорт, налагоджувати його. Це дуже важливо, особливо там через там місяць-півтора це буде питання номер один. Щодо черг на кордоні, то от напередодні польські перевізники заблокували пункт пропуску, через який йде 40% нашого вантажопотоку до Польщі. Чи означає це, що навіть після досягнення компромісу з Єврокомісією спроби блокувати наш експорт все одно продовжаться? Блокуватися, відбуватися може бути що завгодно, я ж кажу, якщо наші польські друзі там і інші хочуть, щоб це більш контрольно відбувалося, хочуть, щоб експорт відбувався під конвоєм, значить потрібно збільшувати кількість конвоїв з іншої сторони. Залучати приватні конвої – це дозволено згідно їхнього чинного законодавства, щоб аграрії змогли вільно експортувати сільгоспродукцію. Я, наскільки мені відомо, уряд зараз веде на рахунок цього перемовини. Є робочі групи, також залучені частково депутати з агрокомітету. Надію, що на наступному тижні вже будуть кращі новини. Ну і Польща, і інші представники оцієї от п'ятірки пропонують заборонити імпорт ще 8 продуктів. Це мед, цукор, птиця, м'ясні, молочні продукти. Хочуть заборонити до кінця року. Чи витримають наші аграрії ще й такий удар, якщо це, звісно, станеться? Наскільки справедливими взагалі є такі ініціативи наших сусідів? Вони керуються виключно інтересами своїх аграріїв? Можна на них якось вплинути? Ну, на мій погляд, це більш політичні рішення. Багато країн заходять виборчі процеси в цьому році. І до чого це призведе в них? По-перше, до передорожчання продуктів на полицях, мінімум 30-40%. І для наших аграріїв завжди знайдуться нові шляхи на нашу продукцію. Розвивається Дунайський шлях. Але ми повинні, ще скажу, на дипломатичному рівні вести перемовини, знаходити точки дотику з, як з їхніми аграріями, так і з політиками. І ці питання не мають виникати взагалі. З нашими портами дедалі гірша ситуація. Щотижня фактично обсяги експорту знижуються. Наскільки ця ситуація погіршилася? Як ви можете прокоментувати це зараз? Ну, на сьогоднішній день з поетами ситуація складна. Представники Російської Федерації блокують переходження суден. І, на жаль, не та кількість їх переходить, яка була там 3-4-5 місяців тому.
в принципі, і продукції сільськогосподарської залишків з минулорічного сезону не так вже багато залишилось, але все рівно їх потрібно експортувати, щоб отримувати валюту. І зараз по цьому напрямку ще завивається Дунайський шлях, щоб поглиблення портів, щоб більші потужніші кораблі могли судна туди заходити, і там більш такі, можливо, буде простіший експорт. А як щодо зернових перемовин між Україною, Росією, Туреччиною, а також представниками ООН? Бо західні ЗМІ оцінюють ситуацію як тупикову. Вам щось відомо з цього приводу? Які наші шанси, що цю угоду подовжать ще? Знаєте, з Росією перемовини взагалі складні. І тут потрібно, в першу чергу, перемога. Найкраще розблокування зернового коридору – це потопити Чорноморський флот, а ще краще захопити і встановити туди українські стяги, він нам ще знадобиться, і тоді взагалі проблем ніяких не буде виникати. На жаль, ми зараз живемо такий період, де потрібно працювати і виходити з ситуації, яка вона є на сьогодні. Як, на вашу думку, ми можемо захистити самі своїх фермерів? Як їх підтримати всередині держави зараз в такій складній ситуації? Підтримка – це є кредити, які надаються. Підтримка – це є від різних урядових, неурядових організацій забезпечення насінням на сезон весняно-посівної роботи. Частково по багатьом областям постраждавшим було забезпечення добривами. Не у повній мірі, але частково була підтримка. Також підтримка технікою, яку не вистачає. От Говард Бахер надав багато техніки. Жнива перемоги, вже техніка працює в 18 областях України. Як трактористи валками, так будуть працювати комбайни по збору врожаю. Також є різні грантові програми по переробці, по теплицям, по садівництву. Але, зрозуміло, сьогодні потрібно ставити також ставку на переробку, в першу чергу на комбікорми. Комбікормів потребують всі фермери, як Польщі, так і інших країн. Вони у нас будуть доступніші і вони у нас будуть їх купувати. Потрібно максимум переробляти на комбікорма, максимум комбікормів заводів. Як для тваринницького комплексу, так і для аквакультури. А як ці проблеми з експортом, власне, вплинули на самих виробників, на аграріїв? Чи вплинуло це на те, що саме вони тепер сіють? Ну, на сьогоднішній день в більшості відмовилися сіяти кукурудзу. Це не тільки через проблеми з експортом, через погодні умови, які були минулорічні, що березні місяці збирали минулорічну кукурудзу, збільшили обсяги посівів сої. Це вже говорить про те, що ми будемо більше виготовляти комбікормів протеїнових, яких дефіцит є в світі. Збільшили посіви овочів, тому що овочів не вистачає. І це значить, що вже кількість імпорту овочів з тої ж Польщі, з Туреччини, з Греції, Македонії, Албанії зменшиться в цьому році, а ми будемо більше споживати своїх власних. Пане Дмитре, я вам дякую за відповіді на наші запитання. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат, член Комітету з питань аграрної та земельної політики.